Пані Ірино, користуючись вашою присутністю, ще раз звернути увагу на заяви пана Пристайка. Зокрема, це агенція «Інтерфакс». Пан Пристайка заявляє про те, що наразі пан Зеленський розглядає варіант розведення військ по всій ділянці фронту. Я підкреслюю, по всій. В той час міністр оборони України заявляє про те, що розведення буде виключно в пілотних районах. Це Станиця Луганська, Золоте, Петровське. Поясніть мені знову позицію пана Пристайка. Це перше. Друге питання. Всі наполягають на тому, що розведення військ поблизу Станиці Луганська – це успішний проєкт. Показав, що, дивіться, провокацій з боку бойовиків немає. Сьогодні місією ОБСЄ, до речі, зафіксовані обстріли позицій Збройних сил України з боку бойовиків. Згідно безпекових питань, які були затверджені в Мінську, у разі, якщо немає режиму абсолютної тиші, відповідно, не про яке розведення військ не йдеться. Причому обстріли в районі саме Станиці Луганської зафіксовані протягом останніх 10 днів двічі. Де реакція української сторони? Чому немає заяв МЗС? Чому взагалі не повертаються українські війська на свої попередні позиції? Ми ковтаємо просто. Нас обстрілюють, я ще раз підкреслюю, в пілотному районі. При цьому ми робимо вигляд, що нічого не відбувається, і говоримо про те, що ми будемо розводити війська поблизу Золотого і Петровська. Так от, Петровська, якщо ви розведете, це прямий напрямок на Маріуполь. Танконебезпечний. 2 кілометри – це перша і друга лінія оборони. Ви ставите фактично під удар саме існування великого промислового міста, а саме міста Маріуполь. Ми можемо втратити не лише 2 металургійні комбінати, але й відповідно порт. А це велика частина валютних надходжень. Приблизно та сама ситуація поблизу Золотого, де наразі відбувається накопичення важкої бронетехніки і живої сили бойовиків. І не дай Боже, вони там прорвуться на тому напрямку, стане під питання так званий трикутник Луганський промисловий, це Сєвєродонецьк, Лічанськ, Рубіжне. Для чого Україні в односторонньому фактично порядку відводити війська? От вам два питання. Перше – це заяви Пристайка щодо розведення, які не співпадають з позиції міністра оборони. Друге – відсутність реакції українського МЗС, української сторони щодо обстрілів в районі розведення Станиці Луганська. І третє – можливість розведення в районі Золотого і Петровського. Причому я ще раз наполягаю, дзеркального розведення з боку бойовиків немає. Сама місія ОБСЄ зафіксувала наявність нових шансів поблизу Петровського. Те саме зафіксовано поблизу Золотого. Спасибо, Дмитрий. Да, Ірина, пожалуйста, ваш варіант. Багато конструктивних і слушних запитань, але у мене, на жаль, немає відповідей на цих запитань. Але що я можу зараз запропонувати, і сприймайте це як уже пропозицію офіційну, як голова підкомітету з питань держбезпеки і оборони, ми будемо ініціювати слухання в комітеті, куди запросимо міністра оборони, куди запросимо людей, які, власне, дотичні до розведення, якщо ми говоримо про Генштаб і так далі. І вас запросимо, якщо порадите ще кого запросити, давайте, я готова це ініціювати. Я нам є що розповісти саме по ситуації на окупованих територіях. Я дякую телеканалу АТР, бо саме після виступу на цих телеканалах відбувається певна реакція. Ирина, только я маленькую ремарку. Вы не подумайте, что тут все там к вам имеют претензии или еще что-то. Мы реально редакцией приглашали на этот эфир и представителей МЗС, и всех ответственных за эти вопросы. Вы, так как единственный сейчас представитель от власти, да, немножко на вас будет много вопросов, но ценим ваш ответ. Це намагання привернути увагу. І, пане Олеже, якщо ваша ласка, одну буквально хвилину. Я хотів би пояснити, що таке формула Штайнмаєра. Її не існує, забудьте. Існує формула Путіна. Це калька ситуації, яка відбувалася в Грузії в 94-му році. Тоді була формула Кофі Аннанда, формула Бориса Єльцина, формула Бориса Березовського. Наразі це формула Штайнмаєра. І в чому ще небезпека, пані Ірина, поки ви тут присутні? Наразі Путін запросив приїхати на саміт глав країни СНД 11 жовтня в Ашхабад пана Зеленського. Якщо пан Зеленський поїде, це так само той самий сценарій 94-го року. В 94-му році Шеварднадзе погодився приїхати на саміт глав країн СНД, де він дав згоду на участь миротворців так званих СНД в вирішенні питань територіальної цілісності Грузії. З чим це закінчилося, ми всі знаємо. Нам готують той самий сценарій. Пані Ірино, донесіть, будь ласка, до президента. Це підступна тактика Російської Федерації.